Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Політичну ситуацію аналізуємо разом із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Розпочинаємо з проекту бюджету на 2020 рік. Уряд схвалив відповідний проект до другого читання. Ну і, власне, наголошую на тому, що вперше цей проект буде без підвищення податків і зі скороченням дефіциту, щоб зменшити борги, які всі мають віддавати. На цьому наголосив прем'єр-міністр Гончарук. Ну, власне, ми бачимо, що строки уряд подає відповідний проект бюджету, ми проходимо його відповідно так, як має бути, і, власне, ухвалено вже в цілому, наскільки я розумію, в грудні місяці, на початку ми побачимо проект бюджету, якщо ще не в листопаді. Ну, я думаю, що відповідно до бюджетного кодексу, якщо от все робити по графіку, бюджет мають ухвалити до 1 грудня. В принципі, можливість для цього є. В уряді вже пообіцяли, що от вони подали проєкт на Кабмін, Мінфін подав на Кабмін, Кабмін його затвердив, і вони будуть передавати до Верховної Ради. Далі робота з комітетом профільним, це завжди, особливо перед другим читанням, завжди складна процедура. Правда, зараз ситуація інакша. Якщо раніше завжди були торги, так звані договорняки, тому що потрібні були додаткові голоси за бюджет. І от навіть нещодавній скандал в податковому комітеті – це наслідок таких торгів, які були минулого року, коли пішли на поступки там тому ж Яценко і деяким іншим депутатам-мажоритарникам. Зараз, в принципі, якщо буде консолідована позиція фракції «Слуга народу», а у них це не завжди буває, на жаль, то вони можуть і навіть власними силами ухвалити проект бюджету. Ну, а ці хотілки будуть враховані, як завжди було? Нюанси є, і ризики певні є. Да. Тут от є такий нюанс, я так розумію, тут шукають певний компроміс. Депутати-мажоритарники від «Слуги народу», вони теж хочуть зберегти певні інструменти впливу на власні округи, щоб були додаткові субвенції. Подивимося, уряд був проти того, щоб от виділяти достатньо вагомі бюджетні ресурси на окремих депутатів-мажоритарників. Але, можливо, все ж таки будуть, і я так розумію, були попередні домовленості, виділення бюджетних коштів на окремі регіони, там, де це потрібно. Ну, це такий некритичний компроміс. Це не так, як було раніше з пожежними машинами для Ляшка, або от хотілки окремих депутатів-мажоритарників, які не належали до більшості, але хотіли отримати щось для себе. Так що, я думаю, в цьому році бюджетний процес, він може пройти більш спокійно, більш врівноважено і з меншими, скажімо так, договорняками. Але так чи інакше, все рівно треба буде враховувати низку принципових моментів. От ви згадали про те, що буде зменшуватись дефіцит бюджету. Це важливо для того, щоб була відновлена співпраця з Міжнародним валютним фондом. В жовтні міністр фінансів Маркарова була в США, вела переговори з делегацією МВФ, вони знов до нас приїжджають зараз. І от, як завжди, ключове питання – це оптимальний формат дефіциту бюджету. Він не має бути більш 3%, ну і чим менше, тим краще. Ну і ще плюс ринок землі, наскільки я розумію, його відкриття, і ціна на газ. Ну, по ціні на газ, боюся, що будуть виходити з таких консервативних показників, ну і з ринкових показників. Виходити з того, що ми газ, як і раніше, будемо закуповувати не напряму у Росії, а у європейських партнерів. Тут є інший проблемний момент. Немає домовленості про транзит газу. Ми отримуємо близько 3 мільярдів от за рахунок цього. Експерти кажуть, що навіть якщо не буде узгоджених домовленостей по транзиту до кінця року, все рівно Росія продовжить цей транзит. Тому що Nord Stream 2, навіть враховуючи, що Данія дала позицію дозвіл. Данії вже, да? Да, ну, в принципі, ну, рік ще потрібно щонайменше, да, їм, да, щоб на доведення. На Але Росія може наполягати на короткостроковому контракті, а все ж таки Україні потрібно щонайменше 10 років. Ну, от навколо цього будуть йти складні переговори. Вони навіть можуть вже бути, ну, скажімо так, ця тема може бути однією з складових під час зустрічі в нормандському форматі, оскільки Німеччина тут має впливову роль, є інтереси Росії і України. Але от є переговори за участю як посередника Європейської комісії, трьохсторонні переговори. Так що, я думаю, поки що сказати остаточно, як буде це вирішено питання, не можна, але в бюджеті будуть виходити, я скажу, з таких консервативних показників. По
землі, ну, ринок землі буде запущений по оцінках уряду наприкінці наступного року. Тому, якщо і будуть якісь кошти від цього, від продажу, в першу чергу, державних земель, то це буде все ж таки в обмежених масштабах і тільки наприкінці року. Так що на бюджет це вплине, ну, не дуже суттєво, але все рівно треба буде порахувати. От показник, який зараз важко буде рахувати, з яким завжди у нас була проблема, це кошти від приватизації. Є плани на велику приватизацію, ще не визначені об'єкти. Навколо цього теж іде така гостра політична дискусія, зокрема і в парламенті. Там ж було скасовано рішення попередньої Верховної Ради, того скликання попереднього, да, що да. об'єкти, які не підлягають приватизації, перелік цих об'єктів, було скасовано це рішення. Це так, да. То заново має бути. Але все рівно, да, от якраз от, ну, там йдеться про стратегічні об'єкти, які не можна виставляти на приватизацію. Але я нагадаю історію, яка була раніше. Деякі державні підприємства виставляли на приватизацію і кошти від приватизації закладали в бюджет, а потім не продавали. З різних причин. Ну, як, наприклад, Одеський припортовий, ціна була занадто низька і торги провалювалися. І зараз гарантії немає, але все рівно от тут треба знайти такий компромісний варіант. Кошти від приватизації мають бути в бюджеті, а от порахувати їх кількість буде дуже-дуже непросто. Тому що у нас, як завжди, ситуація з приватизацією є неоднозначною, і не можна заздалегідь спрогнозувати, який буде попит, ціна і так далі. Єдине, якщо порівнювати бюджет цього року і проект на наступний рік, то кошти від приватизації на наступний рік доволі маленькі. Якщо там десь було 18-20 мільярдів, тут закладається до 5. І тобто більш-менш можна сподіватися на таку реальну ціну. Я думаю, що це якраз більш реалістичний підхід, тому що раніше була така, ну, знаєте, подвійна ситуація. Фактично, от закладали кошти від приватизації для того, щоб якось збалансувати бюджет. І мені здається, що не було намірів, ну, скажімо так, реалізовувати от ці продажі. І тому у нас наприкінці року виникала реальна ситуація з дефіцитом бюджету. Треба було скорочувати витрати. От зараз, я думаю, все ж таки уряд підходить більш реалістично. При тому ж Володимир Зеленський на нараді з підготовки держбюджету на наступний рік поставив завдання скоротити видатки держбюджету на наступний рік на утримання чиновників на 10%. І ми, власне, побачили про те, що уряд уже почав скорочувати, він спочатку заявив минулого тижня, а вже на позачерговому засіданні в неділю ввечері наголосив на тому, що скорочує граничну чисельність працівників райдержадміністрації. І це зумовлено тим, що внаслідок реформи децентралізації функції РДА активно переходять до об'єднаних територіальних громад. Ну, це теж треба робити, хоча я, скажу відверто, я не прихильник таких, знаєте, суттєвих скорочень. Формальних, не суттєвих скорочень, а, скажімо, такого формального підходу, от таких кількісних показників, там, на 10%. Я розумію президента, це, знаєте, така, скоріше, орієнтир. Це не планове завдання, а скоріше орієнтир. А от реально планове завдання, наскільки можна скоротити витрати на чиновників, треба сідати і рахувати. Я думаю, що можливість для цього є навіть без значного скорочення кількості людей, які працюють в державних установах. Що я маю на увазі? Вже є скорочення певних міністерств, їх об'єднання. От вам одне джерело. Друге джерело. В уряді зараз, зокрема, і міністр Кабінету міністрів, пан Дубілет, вони працюють над скороченням паперового документообігу. Я думаю, що там теж можна суттєво скоротити. Принаймні, в Верховній Раді також ухвалено відповідне рішення. Безумовно, да. Та от вам вже певне джерело скорочення. А по об'єднанню міністерств це ж і скорочення дублюючих функцій. От якраз частину людей, які виконували дублюючі функції в різних міністерствах, я думаю, теж можуть скоротити. Зокрема, і на місцях теж саме, в місцевих державних адміністраціях. По реформі децентралізації тут є одна проблема. В принципі, це теж може стати суттєвим джерелом скорочення чиновників на місцях, але для того, щоб це відбулося, треба ухвалити зміни до Конституції. Наскільки я знаю, в частині децентралізації. Да, свого часу це намагалися зробити, але із-за того, що от в цьому пакеті конституційних змін був пункт, одна норма, яка стосувалася особливого статусу для ОРДЛО, не вдалося це зробити. І зараз, хоча, наскільки я знаю, норми про ОРДЛО там немає, навпаки, позиція команди Зеленського, що децентралізація якраз і передбачає, ну, умовно кажучи, особливий статус для всіх, а не тільки для окремого регіону. Але чи буде 300 голосів?
От питання відкрите. Потім це планують зробити навесні, якщо вдасться все своєчасно зробити. І всі ці зміни розпочнуться в другій половині року. Так що тут теж не все так просто, і автоматичних змін не буде. І теж треба рахувати, я б сказав, враховувати план Б і план А, а план А і план Б. Тому приймуть чи не приймуть конституційні зміни. Стосовно плана А і плана Б, і ми вже згадали про нормандський формат, і в рамках розмінування триває далі в районі розведення сил біля Золотого. Воно триватиме до 9 листопада. Щодо нормандського формату, це одна із умов, власне, проведення зустрічі президентів країн, керівників країн у нормандському форматі. Чи може це відбутися? Коли? До кінця року? Власне, які перспективи, які питання, окрім транзиту газу через ГТС, будуть обговорюватися? Ну, щодо питання транзиту газу, формально це не є предметом переговорів в нормандському форматі. Угу. Це Росія хоче паралельно проговорити. От питання газу, воно обговорюється окремо на трьохсторонніх переговорах Україна, Росія, вірніше, Газпрому, Нафтогазу і Єврокомісія. Да, і Єврокомісія. Але це питання теж може підніматися, хоча б неформально обговорюватись. Щодо самої зустрічі, тут в чому справа? Це не просто хотілки Росії, це домовленості 16-го року. І позиція Росії така: давайте виконаємо, щоб не зустрічатися знов впусту, давайте виконаємо домовленості 16-го року. А вони стосувалися от формули Штайнмайера і відведення військ з обох боків, угу, в трьох пунктах: Станиця Луганська, там це вже зробили, Золоте, да, Золоте зараз і Петрівське. В Золотому, я думаю, що скоріше за все це зроблять, процес вже триває, формально там, скажімо так, війська відведені, але треба ще зробити інженерні роботи по тих спорудах, які там були. Тут є питання контролю, дуже делікатне, взаємного виконання цих домовленостей. Зависло виконання домовленості по відведенню в Петрівському. Оскільки є така норма ще от 16-го року, перш ніж відводити війська, 7 днів тиші має бути. Тут і по Золотому були по такі Золотому питання. По Золотому також, да, питання, да. Да, ну, там, знаєте, от тут важко оцінювати, тому що там же є 4 золотих. І, як кажуть експерти, да, з ОБСЄ, стріляли поруч. Не на ділянці відведення, а стріляли поруч. Не буду тут оцінювати ситуацію, ми перевірити, на жаль, не можемо. Але от по Петрівському було порушення, і, відповідно, відклали відведення військ. Я думаю, що відклали не тільки з цієї причини, це теж є реальна проблема. І, між іншими, в Станиці Луганській не з першої спроби відвели війська, угу, там були порушення. По Золотому з третій чи четвертої спроби, там цілий місяць була проблема. І тут теж не відразу. Але, можливо, в Офісі Президента дивляться на розвиток внутрішньополітичної ситуації, ну, щоб не спровокувати нову протестну хвилю. Угу. Тому вони діють обережно. І от зараз, наскільки я розумію, обговорюється питання про те, щоб десь всередині листопада була проведена зустріч в нормандському форматі. Я ще всередині жовтня чув, ну, що були зарезервовані дати десь з 8 по 12 листопада. Ну, от в неофіційних джерелах з'явилася інформація, що розглядається також дата 15 листопада. Причому ці всі дати відкладалися через російську сторону? Безумовно, так. Да. Ну, тому що Росія тут от якраз від неї залежить. Німеччина і Франція давно готові, Україна з самого початку, угу, наполягає на проведенні цієї зустрічі, а Росія трошки шантажує. Ну, от вони зараз кажуть, давайте подивимося, як буде відведення. Можливо, от наскільки я розумію, зараз розглядається ситуація. Якщо в Петрівському не буде навіть відведення до дати зустрічі, угу, все рівно вона може відбутися. От з'явилася заява прес-секретаря президента Путіна, пана Піскова, про те, що за надзвичайною ситуацією Росія може піти на таку зустріч. Це, скоріше, сигнал до Німеччини і Франції, що не розглядали Росію як країну, яка зриває переговорний процес. Постійно. Да. Угу. Але все рівно, поки питання остаточно не узгоджене, тому можливість проведення такої зустрічі в листопаді є. Я думаю, все ж таки наміри такі є. Але все рівно є багато нюансів, починаючи від ситуації от в Золотому і Петрівському, нашої внутрішньополітичної ситуації, плюс специфічна тактика Росії. Вона затягує цей процес. Мені здається, вони ще намагаються грати, знаєте, на нетерпеливості Зеленського. Зеленський дуже хоче цієї зустрічі. Він не хоче втрачати час. А Путіну нема що втрачати.
Він може гратися з часом, він грався от багато років, зокрема з 16-го року, коли переговори в нормандському форматі фактично були поставлені на паузу. І зараз він трохи грається цим. Тому тут є проблема, це така складна тактична боротьба, але все рівно, думаю, що шанси на проведення такої зустрічі є. І там що будуть обговорювати? По-перше, що... Виконання цієї формули Штайнмайера? Ні, ні, про це зараз не йдеться. Тому що формула Штайнмайера стосується фінальної частини виконання мінських угод. А до фінальної частини? От, нас до зараз розведення військ. А що треба? Да. Да, от, да. Подальше, якщо вдасться відвести війська в Золотому і Петрівському, далі. Треба розвести війська вздовж цієї лінії розмежування. І тут виникає купа проблем. Насправді є недовіра, побоювання, що можуть бути порушені їх безпекові інтереси з обох боків. Угу. Наші побоюються, що в районі Широкіна там наші позиції можуть послабнути, і може повторитися ситуація 16-го року, коли відвели, а сепаратисти зайняли ці позиції. Угу. З боку сепаратистів і Росії є побоювання, що якщо вони відведуть війська, особливо біля Донецьку і Горлівки, там їм доведеться відступати вглиб міст. Плюс вони відводять війська від стратегічно важливої для них автомагістралі Донецька-Горлівка. І це район Авдіївської промзони, де наші вже зайняли нейтральну зону свого часу. І тут от є взаємні побоювання, взаємні підозри. І тому, скоріше за все, будуть укладати певний графік. Тому що відразу відвести війська вздовж цієї розмежування – це нереально. Просто, на мій погляд, ну, за нинішніх умов, і як от це раніше робили. Поетапно це буде здійснюватися. Вони мають укласти певний графік і якісь додаткові гарантії. Я думаю, що з нашого боку треба вимагати додаткових умов контролю відведення військ сепаратистів. Тому що ми бачили дивні ситуації, коли в одязі ОБСЄ залишалися люди з того боку біля станиці Луганської, ну, на тому боці річки. Так що тут треба посилити контроль за відведенням з обох боків, щоб і Україна могла контролювати. І другий важливий момент – обмін. В липні ще були домовленості про обмін полоненими з сепаратистськими республіками, так званими, але ці домовленості не були реалізовані. От зараз про це йдуть активні переговори. Можливо, вони оцей обмін відбудеться і до зустрічі в Парижі, а можливо, трохи пізніше. Це також, я думаю, буде тема переговорів. Ну і головне на майбутнє, от якщо про формулу Штайнмайера, треба відновити роботу над так званою дорожньою картою реалізації Мінських угод. В чому сенс цієї дорожньої карти? Це взаємоув'язка питань безпеки з політичними питаннями. Тобто, перш ніж ставити питання про вибори, а про це треба домовлятися окремо, як ці вибори будуть проходити, формула виборів, хто їх організує, допуск української сторони до виборів. Там купа складних питань, і, чесно кажучи, знаєте, кінь не валявся там ще. Там практично нічого не вирішено, ще про це треба домовлятися. І от для того, щоб переговори почалися, треба відновити роботу по дорожній карті, де питання безпеки були ув'язані з питаннями політичного процесу. Зокрема, наприклад, от, що там протягом там, 3-4 місяців треба узгодити от, формулу проведення виборів, а за цей час от, розпочати відведення військ вздовж цієї лінії розмежування. Ну і відповідно зробити графік, коли і як це може робитися. З приводу цього законопроекту про особливий статус Донбасу, адже його дія завершується до кінця цього року. В Офісі Президента говорять про те, що після нормандської зустрічі Верховна Рада візьметься за відповідний законопроект. От які тут перспективи? Ну, до кінця року треба його ухвалити, інакше руйнується вся система Мінських угод. Тому що цей закон є ключовим елементом. Він був, я нагадаю, був ухвалений ще вересні 2014 року, але з його реалізацією виникли проблеми. От останні два роки його пролонгували на рік. Да. Зараз я не виключаю, що якщо не буде таких проривних домовленостей суттєвих, якщо Росія не піде на взаємоприйнятні компроміси, саме взаємоприйнятні, ситуація, коли тільки вони виставляють ультиматуми і умови, неприйнятна. І тому потрібні рухи з обох боків. Якщо цього не буде, то може бути консервативний варіант. Який? Як і раніше, пролонгують на рік.
тому ж варіанті? Нинішній, да, варіант цього закону. В принципі, там є ціла низка норм, особливо по виборах на Донбасі, по місцевих виборах на Донбасі, які цілком відповідають нашим інтересам. Да, там є такі, я б сказав, складні норми про народну міліцію, про особливий порядок формування правоохоронних органів, судів. Це багатьом не подобається, але, на жаль, на це погодились в 2014 році. Це можна переглянути, але тут питання, чи погодиться на це протилежна сторона. Тут у мене є сумніви. Угу. Так що я схиляюсь до того, що, скоріше за все, зміни в цей законопроект будуть мінімальними. А можливо, ніяких змін не буде взагалі, його просто тільки пролонгують. Да. А чого очікувати від, знову ж таки, тристоронньої зустрічі між Україною, Росією, Європейською комісією з приводу транзитної угоди, да, через українську ГТС? Адже рішення Верховної Ради було ухвалено про створення незалежного оператора. Це різні питання. Щодо створення незалежного оператора, так звана процедура анбандлінга, це наше зобов'язання перед Європейським Союзом. В рамках європейської інтеграції, угоди про асоціацію, ми взяли на себе зобов'язання, відповідно до Європейської енергетичної хартії, розмежувати. Да. Оператор транзиту має бути окремо. Так що тут не з переговорами це пов'язано, це виконання ще колишніх наших зобов'язань в рамках європейської інтеграції. Ну, але Росія натякає там відмовитися від рішення Стокгольмського ключова проблема, вона не пов'язана з створенням окремого оператора. Ті дії почалися ще минулого року. Зараз тільки Верховна Рада це законодавчо закріпила. Ну, принаймні, уряд казав, що це дуже важливе питання вирішити до цієї зустрічі. Ну, воно все ж, я думаю, пов'язане не з переговорним процесом, а от саме з виконанням наших зобов'язань в рамках європейської інтеграції. Але технічно, я думаю, тут що важливо, щоб було ясно, хто буде підписувати угоду. Розумієте, про транзит газу. Да, і Нафтогаз ще от нова структура. І ключове питання, найбільш складне, зараз це дійсно те, що Росія має за рішенням Стокгольмського арбітражу виплатити нам більше 2 мільярдів доларів. Вони не хочуть цього робити. Навіть сам Путін сказав, давайте обнулимо всі зобов'язання. Що значить обнулимо? Обнулимо на користь Росії, да, і ми в мінусі будемо. Да, тому я думаю, що це найбільш складне питання, і я не впевнений, що вдасться домовитись до кінця року. Переговори будуть дуже і дуже складними. Або тут потрібна певна компенсація, але все рівно відмова від цього рішення буде вкрай негативно сприйматися в Україні. Так що мені здається, що українська сторона навряд чи на це піде. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за цікаву розмову. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтесь.